До обласного центру прибула китайська делегація. За мету поставили побачити на власні очі, чим живуть сумські підприємства, а також пригледіти собі майбутніх партнерів. Націлилися передусім на тутешній машинобудівний та енергетичний потенціали, а також на науковий у сфері ядерної фізики. Делегація перебувала в області 2 дні. Що дізналася, розкаже Євген Перестенко. У Сумах – атомні енергетики з КНР. Представники China Nuclear Energy Industry Corporation. Перебуваючи в місті, відвідали декілька підприємств. Зокрема, заводи імені Фрунзе та Селмі. Останнє, що стоїть вже майже 15 років, місцеві презентували гостям як теоретично можливий майданчик для виготовлення надточних приладів у галузі атомної енергетики. Другий – безпосередньо як виробництво обладнання. У нас є ряд точек соприкосновения, и мы понимаем, что при взаимном интересе, при взаимном движении навстречу мы можем достичь определенных договоренностей. Это все-таки вопросы производства оборудования для атомных станций. У нас, кроме этого, есть опыт изготовления оборудования для захоронения ядерных отходов. Відвідали гості з КНР також Інститут прикладної фізики. До слова, саме його Карманич відшукав інвесторів у Китаї. Буквально кілька місяців тому, як повернувся звідти, привіз дещо цікаве для Сумщини. Одним з центральних питань, які обговорювалися під час поїздки до Китаю, не тільки налагодження співробітництва в галузі наукових досліджень, а і обговорення питання створення спільного виробництва приладів для потреб китайської сторони і для української сторони. У рамках візиту потенційні інвестори оглянули ще низку промислових підприємств обласного центру. Тепер поїдуть додому думати. Нині ж лише зазначили, шукають, куди пристроїти свої гроші. Зараз наші головні цілі, звісно, в нашій сфері ядерна промисловість, іщуть новий партнер, новий ринок і нові технології. За останні півроку це вже другий візит гостей з Піднебесної. У грудні до Сумщини приїздили теж представники енергетичних компаній Китаю. Тож у владі впевнені, поїздки до нас і наших до них матимуть логічне завершення. В планах обласної державної адміністрації проведення презентації Сумської області на базі посольства України в Китайській Народній Республіці. Коли це станеться, сподіваюся, що це відбудеться в цьому році. Загалом КНР та Україна наразі поглиблюють економічні стосунки. І не лише в енергетичній сфері. 2 тижні тому Мінрегіонбуд і представники китайської сайти Construction Company Limited підписали меморандум. Йдеться про інвестиції у розмірі 15 мільярдів доларів на будівництво житла. Євген Перестенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.